Це рубрика «Ізі творчі на 200». І сьогодні ми поговоримо про другу частину творчого конкурсу – декламування тексту на камеру. Зараз ми відповімо на питання, які ви нещодавно ставили нам у віконечку в сторіс. Скільки часу має тривати виступ? Усний виступ має тривати від 3 до 5 хвилин. Якщо ви перевищили хронометраж, комісія буде змушена вас зупинити. Я буду виступати перед іншими абітурієнтами? Ні, виступ відбувається лише перед комісією. Мій виступ буде зніматись на камеру? Звичайно, нам важливо оцінити саме вашу роботу на камеру. Тому ви будете виступати перед камерою, яка буде транслювати ваш виступ на телеекран. Також запис гарантуватиме те, що комісія чесно та справедливо оцінила ваші вміння. А як буде відбуватись творчий конкурс онлайн? Так само, тільки виступати ви будете вдома перед увімкненою камерою Zoom. Кожен учасник буде виступати в окремій кімнаті, тільки перед комісією, так само під запис. Залишилися ще питання? Тоді пиши їх у коментарях. До зустрічі в наступному випуску!